Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Сьогодні, друзі, досліджуємо Марка, другу главу, і ви можете зараз із нами приєднатися до цього. Ми вже прочитали перших 4 вірші, і зараз будемо читати далі. Так, і, друзі, читаючи далі, хочеться повторити те, до чого ми прийшли, про те, що, друзі, ми знаємо, ну, читали історію, як 4 друзів принесли розслабленого. Ось, і вони прийшли, друзі, ну, прикладали зусилля, несли, йшли, думали, що зараз от прийдуть до Ісуса, і він їх зцілить. Але бачимо, друзі, що перше, з чим вони стикнулися, той натовп, який був при вході, вони не могли попасти. І тут таке спочатку було розчарування, тому що йшли. І не прийшли, друзі. І пам'ятайте, що, можливо, якщо у вашому житті є якісь розчарування, можливо, це фінансові, можливо, ваша віра згасає, і ви розчарувалися, можливо, навіть в читанні Біблії і в Бозі, пам'ятайте, друзі, що ці двері розчарування можна пройти. І як їх пройти, ми зараз про це поговоримо. А також, друзі, говорили про те, що завжди в нас будуть друзі, які нас будуть або вести до Ісуса, або віддаляти до Ісуса, або, можливо, наші речі, які є в житті, і вони віддаляють нас від Христа. І, друзі, ми бачимо наступне, що роблять друзі. Що вони роблять, Андрій? Давай прочитаємо так. Далі. Читаю з 5-го вірша. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Нагадаю, що перед цим його друзі спустили його через стелю. Там же сиділи дехто з книжників і серця своїх думали, чого він говорить отак, зневажає він Бога, хто може прощати гріхи, окрім Бога самого? Дякую. Тобто ми бачимо, що коли вони не могли зайти в будинок через звичайні двері, друзі, що вони роблять? Так, вони підіймаються на кришу, так вони розбирають кришу, роблять отвір там, от, і спускають цього розслабленого. Знаєш, Андрій, який я тут хотів би урок взяти для себе? Про те, що чекаючи щось від Ісуса, щоб Ісус нам допоміг, завжди має бути якась справа з нами, яку повинні ми зробити. І це те, що зробили... Так званий перший крок. Так. Тобто, друзі, є щось, що повинні ми зробити, а що вже не в наших силах, то тоді робить хто? Ісус. Вони максимально зробили... Що вони могли зробити? Так, вони десь, я не знаю. Напевно, коли вони йшли, ну, не написано, що вони брали з собою мотузки, розумієш. Але так, вони прийшли, знайшли десь ці мотузки, розібрали цю кришу і спустили до Ісуса. Це те подібне, пам'ятаєш, коли Лазар був вже в гробі там 3 чи 4 дні, пам'ятаєш, і прийшов Ісус його зцілити? Чому Ісус каже: відкиньте камінь? Ну, якщо Ісус має владу зцілити з мертвого, ну, він, знаєш, не може камінь сам відкинути. Так, не може. І тут дуже, друзі, гарний урок. Це цікаво. Про те, що може зробити людина, це робить людина. Людина може камінь відсунути від гробу? Може. Робить людина. Людина може зцілити з мертвого? Ні. Це вже робить Ісус. Тому, друзі, дуже важливо наступний крок за нами. І навіть такий, знаєш, символізм, щоб, ну, стати ближчим до Ісуса, вони підіймаються вище, я би так сказав. Вони вилазять на кришу, так? Ага. Щось подібне, щоб наблизитись до Ісуса, Закхей куди піднявся? На дерево, пам'ятаєш, він виліз? Так. Тобто, друзі, коли є в нас проблеми, пам'ятайте, ми можемо підійматись. Нам потрібно піднятися трішки вище. І якби парадокс цих слів не був, друзі, ми можемо підійматись до Ісуса, стаючи на коліна. Ми можемо ставати ближчими до Ісуса, схиляючись перед Ним, приходячи до Нього. Тому, друзі, давайте це пам'ятати. Якщо ви відчуваєте себе таким розслабленим, про те, що ми говорили, друзі, перед музичною паузою, що найбездіяльніший в цій історії – це розслаблений. І, можливо, друзі, ви відчуваєте, що ви нічого не можете. Ми можемо піднятися трішки вище, коли стаємо в молитві до Ісуса. І навіть, як з нас почув таку думку, що вони піднялися трішки вище, знаєш, там буквально на 2 метри вилізли на кришу, але все небо опустилося до них. Все небо, друзі, було біля ніг цього розслабленого, щоб його зцілити. І що ми бачимо далі, коли Ісус їх бачить їхню віру, він каже, що? Що, відпускаються гріхи? Відпускаються тобі гріхи. Ісус прощає, друзі, цього розслабленого, прощає його, можливо, тому що дійсно, чому Ісус говорить ці слова? Тому що в цей час люди дійсно надавали значення тому, якщо ти хворий, то в тебе це прокляття, ну, це... Твій спосіб життя був неправильний, ти жив безбожним життям. І він себе за це винив, за своє безбожне життя, от я от страждаю. І Ісус знав, що в нього були ці душевні муки. Ісус каже: прощається тобі твої гріхи. І наступні двері випробування, які вони зустрічають, це двері критики.
Погодься. Так. Ісус зціляє розслабленого. Вони прийшли до Ісуса. Ісус робить чудо. І всі фарисеї, які там були, а яке ти маєш право, а як ти взагалі, а якою ти силою це робиш, розумієш? Ну, друзі, пам'ятайте, коли ви будете йти до Ісуса, вас будуть критикувати. Вас завжди будуть, можливо, десь принижити. Навіщо ти це робиш? Та це пустота. Який Бог? Та до хто в нього вірить? Диви, як живе світ, друзі. Коли ми будемо йти до Ісуса, пам'ятайте, диявол буде використовувати ці речаги, щоб десь нас принизити. Що ви робите щось незрозуміле? Що... Ну, сьогодні це в світі є чи нема? Як ти погоджуєшся, Андрій? Коли... Такого просто повно в світі, коли тому ми... що навіть не в християнському світі, так. Взагалі в житті нашому завжди знайдеться той, хто буде говорити, що ти робиш щось не так, що ти робиш щось не по правилах, що ти робиш щось а просто не тому, що комусь так не подобається. І дуже часто, друзі, це нас зупиняє і змушує нас сумніватися. Так само, я думаю, в той момент всі могли також сумніватися, послухавши фарисеїв, і подумати, а чи дійсно? Так. А чи дійсно так, як вони говорять? 100%. І, знаєш, це, до речі, цікавий момент, те, що ти говориш. І сьогодні, знаєш, коли ми навіть читаємо Біблію, і, ну, в Слові Божому багато є прикладів. Mm-hmm. І, як ти сказав, в сучасному житті. І дуже важливо, друзі, коли ви приймете рішення стати на сторону Ісуса, пам'ятайте, будуть завжди люди, які скажуть, а навіщо це тобі? Диявол, 100%. Диявол завжди буде нас зупиняти. Тому що він знає, Ісус – це є той, хто може змінити ваше життя. Ну, а він є ворог його, він є противник Ісуса. І цікаво, знаєш, така третя річ, такі треті двері, які ми тут зустрічаємо, якщо ти прочитаєш далі, Ісус каже, прощаються тобі гріхи твої, і що після цього він говорить? І там, так. І зараз Ісус відчув духом своїм, що вони так міркують собі, і сказав їм, що ви в серцях своїх думаєте? Так, що ви в серцях своїх думаєте, і як, знаєш, ну, там далі Ісус показує, хто має владу там прощати гріхи і так далі, але наступні слова, які Ісус говорить розслабленому, якщо ти можеш знайти, це були... Якщо... Що легше сказати розслабленому? Гріхи відпускаються тобі, чи сказати «Уставай, візьми ложе своє та ходи»? Так. І він спочатку прощає його гріхи, Ісус каже «Я на тебе не злюсь. Я на тебе не серджусь». Друзі, якщо ви відчуваєте, що, можливо, дійсно ви маєте якийсь багаж гріхів, що ви настільки нагрішили, що Бог вас не пробачить, Ісус сьогодні готовий вам сказати «Я тебе прощаю. Я тебе прощаю. Я на тебе не злюсь, я тебе люблю». І після цього Ісус каже, встань і ходи. Mm-hmm. І наступне, друзі, і що ми тут бачимо, це урок, або я би сказав, да, якби ми говорили про четверо дверей, це урок послуху, двері послуху. Уявляєш, коли ти все життя розслаблений, і, ну, мені важко це уявити, але давай попробуємо уявити. Коли тебе носять, коли тебе щойно принесли, Ісус каже, встань і ходи, от як повірити в те, що ти можеш встати. Угу. Mm-hmm. Це важко, коли ти звик це вже роками жити. І, друзі, можливо, знаєте, ми вже звикли роками жити в цих картинках, що я такий, так, це в мене така хвороба, так, от в мене таке відношення, я вже ніколи не змінююся, я такий народився, я все. Ісус каже, неважливо, скільки ти так живеш. Якщо я кажу, встань, будь ласка, вставай. Угу. Вставай і ходи. І останнє, друзі, і Андрій, також, знаєш, на що я хотів би звернути тут увагу, це те, пам'ятаєш, коли Ісус каже, що до Отця не приходить ніхто, як через мене. І ми це можемо читати в Івана 10 розділ, 9 вірш. «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і хто війде, та вийде, і пасовисько знайде». Тобто ці слова Ісус каже, «Я є двері, я є двері». Ісус є оцими воротьми, я би сказав, у Царство Небесне. Через Ісуса, через Його спасіння, через Його любов, друзі, приймаючи Його як свого Спасителя, ми можемо бути у Царстві Небесному. Тому пам'ятайте про те, що Ісус є наші двері. І завершуючи нашу таку дискусію, я би, друзі, знаєте, залишився таким запитанням. Давайте думати, все те, що входить в моє життя, через які двері воно приходить, через яку призму, все те, що входить в моє життя, чи проходить воно через ці двері Ісуса? Чи одобряє все те, що я маю в своєму житті? Ісус. І, друзі, нехай в наше життя проходить лише найкраще. І нехай Господь буде вашим порадником, вашим лікарем. І сьогодні Він готовий кожному з нас сказати. Вставай, підіймайся. Неважливо, скільки ти років так живеш. Я прощаю тебе, якщо ти прийняв це бажання прийти до мене. Я кажу, вставай.